холодно досі. Стігнуть альпініст, зістігнуть вміст. На полицях в супермаркеті завис. Стігнуть ловить хвилю для пригоди вдалий час. Відправляй сік ботів досліджувати Марс. Ось фігурки оживають та на відео стрибають. Час прийматись до роботи. Починай стікбот пригоди. Зніми своє перше відео з фігурками стікбот. Обирай сюжет, закачай у соцмережі та ділися своїм відео з друзями.